Що знову? Може це простатит? Ого! Рослинний комплекс «Превенор Форте» нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. «Превенор Форте» – чоловіки оцінять. Війна не спиняє український бізнес. Компанії продовжують запах переміщати потужності у безпечніші області. Так, за останні місяці війни лише Вінниця прийняла більше сотні заводів, фабрик та невеликих підприємств із Херсона, Харкова, Києва, Дніпра, Миколаєва та Маріуполя. Як компанії повертаються до роботи? Людмила Цимбалюк розповість. Запах свіжої випічки та кави – це нове кафе у Вінниці, яке нещодавно відкрила родина переселенців із нині окупованого Херсона. До міста приїхали з мінімумом речей і рецептом фірмового торта. 3 роки тому саме Анна Воскобойник зі своїми кондитерами створила десерт, який став візитівкою Херсона. Його вигадала сама, як спогад про дитинство. Поєднала стиглі абрикоси, горіхи і ніжне сирне суфле. Він робиться 3 дні. Тому що є час для виготовлення коржів, час, який потрібен для вистоювання крему. 3-й день збираємо цей торт разом, скажімо так, формуємо його. Та майже 5 місяців жінці було не до випічки, продовжувати працювати в окупації категорично не хотіла. Потім облаштовувалися у новому місті, а нині вже повернулися до улюбленої справи. Прийшов час, і ми зрозуміли, що треба працювати, треба робити те, що ти вмієш, треба бути гарним тилом для своєї країни, створювати робочі місця і починати все спочатку. До Вінниці переїхало і це невелике видавництво. Вони роблять популярні нині настільні ігри. Раніше склад та потужності були на столичній оболоні, але російська ракета прилетіла і туди. Вибуховою хвилою все потрощило. Видавці не опустили рук, переїхали до Вінниці. Втілювати свою мрію, наповнювати ринок іграми саме українською мовою. В Вінниці набагато кращі умови навіть з точки зору вартості оренди там складських приміщень, з точки зору робочої сили, її тут легше знайти. Релоковані підприємства створили вже 500 нових робочих місць, зокрема і для переселенців. Більшість компаній – малий та середній бізнес. Міська влада запрошує підприємців переїжджати. Це сильний економічний поштовх для регіону. Людей процес відбудови і навіть підготовки, наприклад, до опалювального сезону в тих регіонах, там де вони не окуповані, так будемо говорити. Ну от і в тому числі людям зарплати треба платити, пенсії. Зараз до Вінниці переїхали 125 різних підприємств. Прийняти можуть ще, кажуть у міській раді, допоможуть із приміщеннями і розселенням працівників. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факт ICTV. Єдині новини.